Іван Франко. Чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі, ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною зруйнувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні, пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зернеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе безтями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серце здавлюю на дні. О, ні, являйся, зіронька, мені, хоч в сні, в житті мене весь вік тужити, не жити. Так найте серце, що в турботі, неначе перло у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вітви оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того диво золотого знає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха. Дякую. Представтесь, будь ласка. Мене звуть Вікторія, я навчаюся в університеті імені Михайла Петровича Драгоманова на факультеті філософської освіти і науки, спеціальності культурологія. Мене звати Ірина, я навчаюся в Драгоманова на спеціальності культурологія. Сьогодні хочу продекламувати Лесю Українку «Контраст Пенсперу». Геть, думаю, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весна, весна. Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий підіймати, і несучи вагуту страшную буду пісню веселу співати. В довгу темною нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку привітну, ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.